Свій початок Тернопільська обласна державна телерадіокомпанія веде з часу заснування у березні 1940 року обласного радіо. Обласне телебачення діє з квітня 1992 року, а молодіжна радіостанція «ЛАД» – з серпня 1997. Тернопільська ОДТРК – це сучасна компанія з обсягом телевізійного мовлення на окремому каналі. В ефірі тематичне розмаїття програм, включаючи інформаційні, публіцистичні, культурологічні, дитячі, спортивні і розважальні. Мовлення розраховане на різні вікові категорії. Програми ОДТРК є переможцями численних українських та міжнародних телерадіоконкурсів та фестивалів. Важлива частина телерадіокомпанії – це колектив, який сьогодні, до речі, приймає вітання з нагоди професійного свята. Іван, що для тебе телебачення? Телебачення для мене все. Це моє життя, творчість, буденність. І взагалі робота – це якби друга сім'я фактично. Тому що кожна людина на роботі проводить більше часу навіть, чим вдома. Телебачення насамперед для мене це життя, бо я більше проводжу свого життя на роботі, ніж вдома. Я люблю телебачення. Якщо врахувати, що я вже працюю не один рік, значить мені подобається моя робота. Люблю за те, що це робота творча все-таки і цей. Ну, якраз мені по душі. Для мене робота – це є дуже цікаве хобі, тому що я буваю, за один день я можу бути, за 24 години, грубо, ну там ще за 8 годин, я можу бувати в різних ситуаціях, в різних стосунках з людьми. Це робота, на яку хочеться ходити. Важко було навчитися знімати, тому що потрібно бути і оперативним, і поворотким, і з журналістом бути на контакті завжди, щоб знати, що треба, що не треба. Відповідально? Не дуже важко було. Були хороші вчителі. З журналістом трошки важче було, але з часом навчився. Телебачення і радіо – два крила інформації. Ось так і в нас, на обласному державному телебаченні, в телерадіокомпанії. Одне крило працюють телевізійники, в іншому – наші радійні колеги. Бажаю натхнення, успіху, ніколи не здаватися, багато цікавих матеріалів, цікавих співрозмовників. Всього найкращого. Робота мені загалом дуже подобається, я в захваті, це є моє хобі. І надіюсь, що для всіх в нашій компанії робота має таке саме значення, як для мене. Свою працю люблю перш за все за те, що є можливість для якогось особистісного розвитку, того, що можна пробувати, ну, журналістика – це така річ, в якій завжди можна пробувати щось нове. Та? Тобто різні події, різноманітні дають цю можливість, дають можливість розвиватися. І, напевне, якраз подобається робота тим, що можна йти завжди до якоїсь вершини, яку собі можна поставити. От. Насправді робота відкриває дуже велике поле для творчості, так що робота взагалі подобається, ну, приходиться посидіти за комп'ютером. Що хочете побажати сьогодні вашим колегам? О, нашим колегам я хочу побажати поменше збиватись в ефірі, щоб ми все-таки прагнули до кращого. Бажаю їм розвитку.